Керченський міст – величезна проблема для України. Побудувавши собі шлях до Криму, Путін не лише отримав можливість швидко дістатися окупованого Криму, а й відгородив ним все Азовське море, наче парканом. Через цей міст український торговий порт у Маріуполі вже зазнає багатомільйонні збитки, адже туди не можуть діставатися великі торговельні судна. Та й це ще не все. Експерти стверджують, саме Азовське море відтепер може стати морським військовим плацдармом для Росії. Про все це далі в сюжеті. Ось це судохідна арка Керченського мосту. Її висота 35 метрів. А це контейнеровоз «Панамакс». Від ватерлінії до найвищої точки судна 57 метрів. Відтепер таким кораблям зайти до портів Маріуполя або Бердянська – зась. В Азовское море больше не смогут заходить суда типа «Панамакс» и больше. Мы провели оценку за последние 3 года тех судов, которые к нам заходили. Так вот, в Азовское море больше не сможет заходить 144 судна. А це означає недоотримання прибутку самими портами за рахунок відсутності відвантажень та обслуговування суден, здорожчання транзиту, як наслідок втрата конкурентно-спроможності товарів, за якими до Маріуполя та Бердянська заходили вантажні кораблі. Насамперед на собі це відчує металургійна галузь. Владельцы металлургических предприятий вынуждены будут тратиться на перевозку металла железной дорогой в порты Большой Одессы, например. А это тоже на каждой тонне по несколько долларов. Иногда это очень сильно бьет. Тем более, если учесть, что в некоторых случаях идет падение мирового спроса на металл. То есть в этих условиях дополнительные пару долларов на тонне это уже серьезный удар не только по порту, а уже еще и по металлургическим предприятиям. З 5 великих портів в нас залишається 4, а це мінус 20% обігу товарів. Відтепер за українським металом світові трейдери зможуть заходити до Одеського, Миколаївського, Південного та Іллічівського портів. Налагодити туди логістику залізницею можна, але через брак вагонів в Укрзалізниці вкрай важко. В Мінінфраструктурі вже рахують збитки від Керченського мосту. Ми розуміємо, що соціально-економічний ефект від таких обмежень, він сягає мільярди гривень, тому що втрачаються і робочі місця, і потужності, і міняється номенклатура вантажів, які йдуть на експорт чи на імпорт. Ми це все калькулюємо, тобто ми готуємо ці всі факти для подальших судових розглядів в міжнародних інституціях. Лише для Маріупольського та Бердянського портів збитки на кінець цього року можуть сягнути понад 500 мільйонів гривень. Ми, як Україна, світова спільнота, ми в якійсь мірі прогавили перший етап абсолютного захоплення Азовського моря Російською Федерацією. Перший етап – це було, власне, побудова цього моста. Тепер Росія буде весь час нарощувати, скажімо так, свої не просто вимоги, а де-факто поведінку, закріплюючи за собою Азовське море. Домінювання Росії на Азовському морі, якщо її там не зупинити, може перетворити Азовське море в один із таких амфітеатрів, таких комунікаційних військових амфітеатрів. Не виключено, що в найближчий час Путін збільшить кількість військових суден в акваторії Азовського моря, що може стати черговою загрозою для України. Єдине, що може зламати плани Кремля – це стихія, яка вже руйнувала попередні мости.